Сьогодні я нічого не знімала, тому що ранок почався з того, що я проспала. Потім я думала, що я запізналась на автобус, виявляється, він ще просто не приїхав. Потім сиділа в школі і там не було нічого, ми просто, як завжди, дуріли. Все, як завжди. Стопочка того, що я завтра понесу до школи, це все, хватає з мене. У мене тут зараз морозиво. І далі дивимося «Бумажний дом». Це, я не знаю, яка це серія. Шоста. Вчора я почала дивитися цей серіал. І сьогодні, думаю, сьому я ще подивлюся. Зараз дуже багато часу я витрачаю на цей магазин. З часом там будуть різні акції. Також буду розігрувати щось для вас і різні подарунки. Ще один мій магазин, якого ви в попередньому бачили відеовізитки. Я запам'яталась в словах, не суть важливо. Тут браслети і все таке. Аналітика мого каналу, яка зараз просто ужасна. Попереднє відео, ефективність, це досить небагано. Мої квіти ще... І просто у мене тільки 10% глядачів українців. Середа. Вчора я нічого не виставляла через те, що... Я нічого не зняла і не було що виставляти. А сьогодні попробую трошки більше знімати, як я в школі. Закінчилася середа. Не було... Абсолютно нічого цікавого. Ну, як було багато цікавих моментів, але я не знімала. Чому я не знімала? Я не знаю. Зараз намагаюся спати, а там жужить муха.